відповідач за первісним позовом, її представники з'явились, не з'явився Руденко. Ваша честь, він подимається. І у нас сьогодні з'явився представник служби у справах дітей. Хоча вона вже приймала участь у судовому засіданні, але вона це її право. Тільки суд ще раз наголошує, що справа спочатку не розглядається. І суд нових представників не тягне за собою розгляд справи спочатку. Тому, будь ласка, всі суду повідомляю, що справа досить довго розглядається, однак це не суть цьому вимогою. Тому, якщо можливо, будь ласка, у нас залишилось дослідження письмових доказів, які є в матеріалах справи. Оскільки всіх ми вже заслухали, однак запитання, звісно, сторони мають право задати представнику служби у справах дітей. Так, тому, з боку представників позивача за первісним позовом, чи давайте зробимо так. Представник служби у справах дітей. Ви ще бажаєте щось пояснити? Ви з матеріалами справи знайомі? Так, Паша, з матеріалами справи я знайома. Думку органу... З'явились представники відповідача за первісним позовом Руденко і Федько. Правильно? Так. Так, добре. І їм суд повідомляє, що у нас сьогодні з'явилася засідання представник служби у справах дітей. Хоча вона раніше вже була у судовому засіданні, свою думку висловлювала. Однак, будь ласка, якщо ви бажаєте, надайте пояснення. Пояснення я надавати не буду, тому що я вже надавала пояснення і думку органу опіки піклування висловлювала. Можете коротко ще раз висловити, оскільки у нас є двоє нових представників, які вашу думку не слухали. І будуть, вони в минулому судовому засіданні зазначили, що цікаво було б заслухати думку служби у справах дітей стосовно первісного позову і зустрічного позову. Ваша честь. Служба у справах дітей, дослідивши всі матеріали справи і мали неодноразові бесіди безпосередньо з кожним, з позивачем, з відповідачем по первісному, по зустрічному позову, дійшла такої думки, що, з'ясувавши всі обставини, ми зрозуміли, що житло спірне на Курчатова було приватизовано трьома особами. Як з'ясувалося, можливо, за недоінформованістю Катерини Леонідівні, вона не мала права участі в приватизації. Тому приватизацію просять скасувати в частині виключення з приватизації тої особи, яка не має права на це. І переприватизувати дитину між двома другими учасниками приватизації, одним з яких є малолітня дитина. Тому служба у справах дітей дотримується, що це законно, це правильно і виключно в інтересах малолітньої дитини. Категорично заперечуємо проти того, щоб скасувати приватизацію взагалі і повернути сторони до первісного стану, тобто коли житло не приватизоване, так як то просить матір дитини. І нам не зрозуміла позиція матері як офіційного представника малолітньої дитини, яка би за законом повинна була би відстоювати права дитини на житло, тобто житлові і майнові права дитини. Тому думка органу опіки піклування така, що у дитини забирати, скасовувати приватизацію дитини не можна. Ми заперечуємо. Добре. Я зрозуміло сказав. Шановні представники, які ще не чули пояснень у судових засіданнях, є у вас запитання до представника служби у справах дітей з приводу її зараз пояснення? Ваша честь, я послухав наші права, мої права, зокрема. Назвуся для тебе. Руденко Анатолій, представник малолітньої Карини Драчук, допущений судом. Я висловлював минулий раз і зараз висловлюю, що у нас немає захисту малолітньої дитини Карини. Запитання. І хочу сказати, у мене не може бути запитань, тому що я взагалі проти такої влади, яка дитину не захищає 6 років. Я буду робити свою заяву. Значить, я минулий раз просив виключити орган опіки із числа учасників. На жаль, вони не підтримали, бо їх не було. Значить, це не захист дитини, це зло дитині, зло державі. Дайте мені запитання, а не кидайте в мене репліки. Значить, чому 6 років ви не захищаєте права дитини? Чому ви не викликали жодного разу законного якого-небудь адвоката
по цій користі. Мама не може їй відстоювати права, тому що вона є відповідач, вона юридично не грамотна. Питання знімається, оскільки воно не стосується справи. Знімається, правильно. Будуть ще запитання, так? Так, ваша честь. До представника органу опіки. Ваша честь. По одні другі, як ви знаєте, вищим спеціалізованим судом були скасовані вже рішення. І як ви допустили до цього, і чому ви підтримуєте те, що дитина участвує відповідачем в судовому процесі? Дитина відповідає 6 років в судовому процесі, як орган опіки допустив. Яким чином дитина відповідач? Є її законні представники. Вона і представники. Написано. Чому це вона відповідач? Потім, вона так в матеріалах справи. Діє в інтересах дитини. Мати сама відповідач. Вона не може представляти інтереси дитини. Написано, що не може. Ну, по вашому можу. Будь ласка, конкретно. Я задав, чому орган опіки допустив те, що дитина відповідачем, да. І підтримує те, що дитина приймає участь в незаконній приватизації. Тому що Євдокія Макарівна, позивач за первинним позовом, вона дала позовну заяву скасувати приватизацію повністю, а коли зрозуміла, що квартира не буде товаром і не можна буде отримати... Пробачте, позивач за первинним позовом просить визнати приватизацію частково недійсною. Повністю недійсною. Це ви просите повністю недійсною визнати в зустрічному позові. Ваша честь, я можу первинний позов Євдокії Макаровні надати. Якщо вони є в матеріалах справи. Якщо вони не зникли з матеріалів справи, то я можу надати. В матеріалах справи позов, в самій першій редакції, з приводу якого було рішення ухвалене Саксанським районним судом. А до мене яке питання конкретне? Я вам задав. Чому ви підтримуєте, що дитина участвує в незаконній приватизації, і чому дитина 6 років відповідачем? Дитина не є відповідачем. Ну, це ваша думка. Ні, так написано. Чого моя думка? Так написано в позові. Відповідайте, будь ласка, на питання. Так. Визначення відповідача-позивача служба у справах дітей не визначає, бо не ми готували позов. Ось, це, будь ласка, питання не за адресою. А те, що дитина є учасником незаконної приватизації, дитина якраз на законних правах участвувала в приватизації. На момент приватизації вона була офіційно зареєстрована у житлі, має право приватизувати. Ось вона і приватизувала частку житла. І на теперішній час має цілком реальний кусок житла, якого ви хочете її позбавити. То ми позбавили. Так. Це була відповідь на запитання. У нас позов скасувати незаконну приватизацію, яка була Євдокією Макарівною оформлена. Ваша честь, я відповіла на питання. Ваша честь, первісний позов. Відповідачі. Драчук Катерина Леонідовна, яка діє в особистих інтересах та інтересах своєї доньки. Драчук Катерини Віталіївни. Відповідачі. Позов неодноразово уточнювався. Є остання редакція позову. Будь ласка. Ми розглядаємо останню редакцію позову. Останню. І в ній зазначено. Визнати приватизацію спільної квартири, сторони значаться за квартири, недійсною. В частині здійснення приватизації на користь Драчук Катерини Леонідівни. Виключити Драчук Катерини Леонідівни з числа осіб, які здійснили приватизацію спільної квартири. А зустрічний позов ваш містить вимоги про приватизації недійсною в цілому. Так, це наш зустрічний позов. Ми розглядаємо останню редакцію. Євдокія. Позов її останній редакції. Да. Сторони ж уточнювали неодноразово його. Таке рішення вже було прийнято просолом і скасовано вищим спеціалізованим судом. Вищий спеціалізований суд там зазначив, що суд першої інстанції
да. встановив тих чи інших обставин. Оце ми їх зараз тут і намагаємося встановити. Да, і ще там зазначено, встановити. Що апеляційний суд помилково підтримав рішення. Колегія, три чоловіка, три судді помилково підтримали. Вищий то суд, тут виникають питання. Вищий суд вказав, на що звернути увагу при новому розгляді справи. Так, шановні, давайте так. Ще раз суд наголошую, нам залишилося дослідити матеріали справи і перейти до судових дебатів. Є така можливість? Немає. Представник зараз, представник за первісним позовом, представник позивача. Його честь. У нас з нашого боку клопотань немає, доповнень немає, все викладено, вважаю, що все з'ясовано. Ну, це має особиста точка зору, тому вважаємо, можливо, переходити до свідчення письмових матеріалів справи і до судових дебатів. Час не потрібно. За первісним позовом або представники. Я заперечую ще, але я думав, що ви скажете ще щось. Ні. Я хочу зробити наяву. Ваша думка. Моя думка, що я ще хочу, маю право висловити свої письмові, свої усні письмові пояснення по цій справі, значить, і маю право робити заяви відповідно. Значить, в зв'язку з тим, що я збираюся зробити досить категоричну заяву, але все-таки у нас діє презумпція правосудності цього суду. Поки що ще суд не виніс ніякого рішення. Тому, якщо суд все-таки винесе правосудне рішення, а воно може заключатися у відмові позовних заяв, і як там буде зустрічний позов, це на розгляд суду, ми маємо право на компенсацію судових витрат. Тому я подаю до цього клопотання про компенсацію судових витрат. Якщо суд винесе на нашу користь, то тоді нам відшкодує. Згідно ЦПК, прошу компенсувати мені, Драчук Катерині Леонідовні, Новику Сергію Леонідовичу судові витрати за відрив від звичайних занять з розрахунку мінімальної заробітної плати, що діяла на день судових засідань, та транспортні витрати. Квитки і чеки можемо надати за рішенням суду. Для точного розрахунку таких витрат прошу надати завіру роздруківку журналів судового засідання всіх інстанцій з початку розгляду справи. Для того, щоб ми могли. Не то, згідно рішення суду. Я прошу моє клопотання залучити до матеріалів справи без обговорення. Це моє імперативне право згідно суду. Тепер я хочу зробити заяву. Значить, заява про неучасть в подальшому злочині. Порушені права людини і дитини малолітньої Драчук Катерини. Я підготував до Європейського суду заяву, я хочу її оголосити, тому що вона зачіпає права клопотання, будь ласка. Ви спочатку клопотання оголосили. Я оголосив клопотання. Яке клопотання? Тепер я хочу заявити свою заяву, оголосити. Яке клопотання ви зараз заявили? Я хочу оголосити клопотання. Клопотання ви хочете зараз оголосити, так? Я хочу оголосити свою заяву про неучасть в подальшому злочині. Ясно. Значить, я ще раз повторюю. Порушені права людини і дитини Драчук Карени. Ось оцієї малолітньої. Скажіть, будь ласка, про що клопотання, потім обґрунтуйте. Не заява, чи не вже я молдаван? Я говорю, я подаю заяву. Шановний представник, я заяву. Попереджаю вас, по-моєму. Дякую, ваша честь, що ви мене попереджаєте. Значить, і я довожу до відома суду, що якщо суд прийме рішення про позбавлення прав приватизації, то це буде завідомо неправосудне рішення. І згідно кримінального кодексу суд понесе, суддя понесе кримінальну відповідальність. Я тоді доб'юся. Поки що діє презумпція. Ще не винесено рішення. Але я підготовив уже заяву в Європейський суд, який я гарантую, що Європейський суд визнає порушення прав малолітньої Карини і згідно ЦПК всі неправосудні рішення по цій справі будуть переглянуті після винесення рішення Європейського суду. Тому я хотів би
щоб не просто передати цю заяву, а і оголосити основні порушення прав малолітньої Карини у цьому судовому процесі. Хорошо, скажіть, будь ласка, як ця заява ваша стосується розгляду цієї справи? Я збираюся залишити судилище, яке 6 років знущається над малолітньою дитиною. Я буду закликати своїх колег, значить, теж залишити засідання. Шановний представник, суд вас ще раз попереджає про неналежну поведінку. Ви не поважаєте суд, називає його судилищем. Будь ласка, поводьте себе відповідно до закону. Я не... І не зазначайте про події, які хоч раз ще не сталося. 6 років вже сталося. 6 років порушених прав. Шановний, я хочу оголосити порушені права дитини, але мені суд не надає. В той час, коли ми подаємо клопотання, шановний представник, ви зловживаєте процесуальними правами. Ця заява зараз цієї справи не стосується. Якщо буде ухвалене рішення, яке вас не влаштує, тоді, будь ласка, у вас є права його оскаржити, звернутися до судів вищих інстанцій або до Європейського суду. Однак не зараз. Не затягуйте, будь ласка, розгляд справи. Зараз я роблю дописуюсь небажання. Я залишаю судове засідання через небажання приймати участь в злочині. Значить, сьогодні у нас 08.12.2015. Руденко. АП. Ви мені не дали можливість оголосити заяву до Європейського суду, тому я прошу залишити разом із цією, з моєю заявою. Ну, так як у нас є вже новий розпорядник, да? Це дійсно, це перерахуйте, що міліціонер малолітню дитину береже від злочину. Ну, який це державі? Ставиться на обговорення. Та не треба обговорення, я просто залишаю, показую зневагу до цього суду. І закликаємо моїх колег. Будь ласка, колег, залишите, вам нічого не дасть. Все. Приймайте, як ви хочете. Приймайте, як ви хочете. Чи ви не заперечували опіки? Ваша честь, я теж хотів би подати пояснення письмове. Не наше. Задайте мені, ви задайте органу опіки і опікування питання. Подавайте. У вас 6 років була можливість, що ви не подаєте? А сьогодні в останній момент, коли зараз ви хочете винести рішення? Я показую зневагу до такого суду. І залишаю зараз. Закликаю вас теж залишити. Не мучайте дитину. Тому що 6 років мучать, вона вже не хоче дивитися на цей кривий ріг. А ви, шановна третя особа, так, будете ще в пресі відповідати за ваші ці злочини. Безумні, дівчинки. Так, все. Людина, питання задати. Ну, давайте я подам вже. Руденко просив приєднати його заяву до Європейського суду, до цих матеріалів справи. Ну, я покладаюся на вашого суду, як суд вирішує. Чи стосується, воно чи не стосується, я в даному випадку. Я заперечую, я вважаю, що це не стосується взагалі предмету. Ну, це проект заяви. Я не знаю, то думаю, на розсуд. Ну, заява ця до Європейського суду. Про яка що? Вона має відношення зараз поки що до цієї справи. Ну, як це так, ваша честь, ваша честь. Ну, якщо вона адресована, я ж не знаю, на кого вона, я ж не бачив. Якщо вона адресована на ім'я Європейського суду, то наскільки мені відомо, є відповідь на порядок подання звернень до Європейського суду, який, наскільки мені відомо, здійснюється не через місцевий суд, який не розглянув ще справу. Тому заперечую. Заяву про неучасть до матеріалів справи долучити. Всі зазначені документи. Шановний представник, у вас якісь питання? Так, да, ваша честь. Я хотів би клопотання в мене залучити до матеріалу справи відповідь по кримінальному провадженню по Євдокії Макарівні. Оскільки суд залучив до матеріалу справи, там кримінальне провадження було закрите по Катерині Леонідівні, значить, прошу... А як це стосується цієї справи? Те, то стосувалося.
Хорошо. А це не стосується? Хорошо, добре. Суд вам запитання задав. Будь ласка, скажіть, як це стосується матеріалу? А те, як стосувалося матеріалу справи? Як те стосувалося? Суду запитання не задають. Ви просто... Ні, все, я зрозумів, що наші клопотання, доводи... Суд вам задав запитання, як стосується цей документ? Це стосується відкрите кримінальне провадження по цій приватизації. Євдокія Макарівна зробила сама приватизацію і викрала документи і особисті речі. Відкрите кримінальне провадження – це відповідь Головного управління МВД. Заява подана 15.01.15 року. До цих пір вона на місці. Це вже з Главка прийшла відповідь. 2 числа ми подали приймальному президента теж заяву. Оголосити можна? Оголосити, да, звісно. Так, це відповідь Катерині Леонідівні. Да. Так. Від голови України Дніпропетровської області, Криворізьке міське управління. Так, встановлено, що 10 лютого слідчим Саксонського-Великомчицьким відомості вашої заяви внесено до ЄРДР за ознаками кримінального правопорушення, передбаченим статтею 356 Кримінального кодексу України. За результатами проведення судового розслідування слідчим Кульчицьким прийнято рішення про закриття зазначеного кримінального провадження на підставі пункту 2 частини 1 статті 284. Так. Прокурором постанову слідчого про закриття кримінального провадження скасовано та проведено досудове розслідування вказаного кримінального провадження слідчим Кульчицьким. Була службова перевірка. Так, з метою всебічно повного напередження дослідження обставин кримінального провадження надано письмові вказівки, контроль за виконанням. В теперішній час досудового розслідування в кримінальному провадженні триває. Відування та призначення іншого слідчого входу до повноважень. Ну і все, підпис відповідь. Просто, щоб не порушувався громадський порядок. Це цивільна справа. А що, він знав, що буде порушувати громадський порядок? Це питання не до мене. Та понятно, ні, до вас ніяк. Я просто кажу, що ну, це нормально, так? Да? Це просто вже не перший раз в засіданні Грифон. Судом з постанову для охорони громадського порядку приміщення суду. Ми прибули. Приміщення суду не в судовому залі. 6 років не було. Це ж питання не до мене. Ні, так я йому задам це питання. Постанову винесли, ми прийшли. А ти не забрав ту, що він хотів із міліції дати, вийшов? Я вийшов, та в тебе ж копія є. То, що заберемо?